Ідея полягає в тому, щоб запровадити методи непрямого податкового контролю. Що це означає? На сьогодні діє прямий податковий контроль. Ви, якщо отримуєте гроші десь в когось, податково може проконтролювати джерело вашого отримання грошей і у вас проконтролювати чи запитати, де ви отримали ці гроші. Однак велика кількість грошей отримується без контролю, бо це неможливо взагалі проконтролювати. Це і заробітні плати в конвертах, це і доходи від бізнесу, ну і взагалі будь-що. Навіть не заробітні плати, а за якісь послуги, гроші, які взагалі ніяким чином не оформлені. І цивілізовані країни світу знайшли відповідь на питання, що робити в такому випадку. Це непрямі методи податкового контролю. Коли людина щось придбає, коштовне, безперечно, не молоко в супермаркеті, щось коштовне придбає, як квартиру, автомобіль чи коштовності, податково має право запитати, а звідки в тебе ці гроші? І якщо у людини є біла фінансова історія, і там достатньо грошей, аби підтвердити, що це є відповідним, ну, він отримав законне і сплатив податки, або якщо він взяв участь в амністії, це також документ, що підтверджує легальність коштів, питань для людини ніяких нема. Якщо ж не вистачає грошей, аби пояснити, то на суму різниці нараховується податок за звичайною ставкою.